Що стосується батьків, да, в наших рекомендаціях сказано, що і ми звертаємося до батьків віднестись до цього з розумінням, що вони приводять дітей до школи, а далі їх буде зустрічати або черговий вчитель, або вчитель. Ну це вже визначить кожен керівник закладу освіти, як це їм зручно буде зробити. Нам рекомендують спілкуватися з батьками або на подвір'ї, теж з дотриманням дистанції, да, і проводити такі форми роботи. Або вже у нас є такий досвід роботи з минулого року, це онлайн батьківські збори, онлайн зустрічі. Тому я думаю, що ми впораємося з цим і будемо так працювати. Ну, а якщо потрібно буде поспілкуватися, то вчителі вийшли на подвір'я. Це теж не нова така форма, да? Коли вони виходять, можна дотримуватися дистанції після уроків або встановити батьківські дні, наприклад, наприкінці тижня, і спілкуватися з батьками, якщо є такі потреби на консультації, на свіжому подвір'ї, дотримуючись дистанції. Ще які питання?